Ну, настрій як в школі, безумовно. Не можу сказати, що йду в перший клас, але, безумовно, є хвилювання. Ми будемо вболівати за те, щоб кандидатура прем'єр-міністра була затверджена сьогодні. І, безумовно, був обраний голова Верховної Ради України. Настроєння хороше. Всі люди, які на сьогоднішній день присутствують в фракції, відповідають ключовим критеріям – бажанням працювати, профессиональным качеством и моральным критерием, и уверен, что среди нас тушек не будет. Ну, все-таки, як би там не було, сьогодні перший день роботи першої в історії України націоналістичної фракції в найвищому законодавчому органі. Ну, це так святково. Присягаю діями боронити суверенітет і незалежність усіх співвітчизників. Шановні колеги, я прошу Леоніда Макаровича Кравчука, а також представників засобів масової інформації.